Сучасну амбулаторію будують для мешканців Слов'янської громади, що на Дніпропетровщині. Її зводять з нуля. Тепер мешканцям не доведеться їхати в інший район, аби отримати необхідну медичну допомогу. Нам би дуже хотілося, щоб ця лікарня відкрилася, щоб тут були молоді спеціалісти. Я маю маленьких дітей, яких я вожу там в Павлоград, в Дніпро. А так дуже б хотілося, щоб відкрили тут, і ми тут, на місці, далеко не їздили, возили сюди своїх маленьких дітей. У медзакладі облаштують сучасну лабораторію, приймальне відділення, а також два кабінети для медичних працівників. Я вважаю, що це сама найкраща ідея – збудувати у нас у селі сучасну, яка відповідає технічним вимогам, амбулаторію. В амбулаторії передбачено житло для двох сімейних лікарів, а також безбар'єрний вхід. Усе для того, щоб людям з обмеженими можливостями було зручно відвідувати цей заклад. Жителі нашої Слов'янської громади з нетерпінням чекають відкриття цієї амбулаторії. Тим паче, що зараз такий нелегкий час, час пандемії, коли люди дуже хворіють, то ця амбулаторія із її сучасним обладнанням і спеціалістами, я думаю, дуже потрібна нашій громаді. Будівельники майже закінчили всі оздоблювальні роботи. Залишилася маленька деталь – фарбування стін. Нині триває благоустрій території. Немножечко держала вентиляція, тобто ми дождались, поки ребята смонтували, підрядна організація. Зараз закінчимо потолки, красимо, вішаємо освітлення, виключателі, тобто, ну, в принципі, все. Будівлю оснастили останніми моделями охоронної та пожежної сигналізації. За словами першого заступника Дніпропетровської ОДА Володимира Орлова, нова амбулаторія відповідає всім вимогам. Медзаклади – одні з найголовніших об'єктів соціальної інфраструктури. Робимо все, щоб мешканці найвіддаленіших районів змогли отримувати якісні медичні послуги. Медичну інфраструктуру на Дніпропетровщині розвивають за програмою президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво».